Привіт усім нашим телеглядачам. Сьогодні будемо продовжувати дізнаватися та пізнавати весь цей світ, тому що навколо дуже-дуже багато усього цікавого. Привіт. Привіт. І ти знаєш, до речі, хотів тебе одразу запитати, чи ти знаєш, чи бачила, можливо, навіть їла, що таке гарбуз? Знаєш? Знаю. Знаєш, і приблизно, як він виглядає, знаєш? Так. І от, що найцікавіше, це те, що це родова назва рослин з родини гарбузових. Тобто їх насправді є дуже і дуже багато. Це однорічна трав'яниста рослина з повзучим стеболом і причому має величезні такі красиві жовті квіти навіть під час цвітіння. Не бачила ніколи такі квіти? Бачила. От, вирощують їх на городах і баштанах. Насправді, збирають восени достиглі плоди і сушать. В умовах України вирощують три види гарбуза, до речі. Три сорти є насправді звичайний, великоплідний та мускатний. Називається ще отак от один з сортів, який вирощують у нас у Україні. Слово гарбуз запозичено насправді з тюркських мов. В тюрську потрапило з перської, де буквально означало «віслячий огірок». Тобто уяви собі таку ситуацію, що насправді начебто ми звикли, що то гарбуз-гарбуз, а у перекладі, якщо от докопатися до цієї інформації, до витоків цієї інформації, то він означає віслячий огірок. Я б ніколи навіть не міг подумати. Тобі, до речі, яка назва більше подобається? Сучасна чи та, яка колись була? Сучасна. Сучасна. Мені також більше насправді чомусь подобається сучасна, тому що, можливо, краще звучить, можливо, краще сприймається. Ну, проте від того не змінюється сутність цього слова, тому що насправді це все те, це одне й те ж саме явище. Ну, а поки що пропонуємо вам переглянути нашу постійну рубрику «Цікаві факти», і сьогодні будемо говорити про гарбуз. Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні розповім вам дещо незвичайне. Лише уявіть собі, гарбуз насправді ягода. По-перше, найбільша з усіх, по-друге, із соковитим м'якушем і великою кількістю зернят. Деякі види цієї рослини можуть сягати величезних розмірів та мати вагу близько 100 кілограмів. Гарбуз – це дуже корисний плід. З нього можна приготувати чимало різних страв. Найвідоміше – це, звісно, гарбузова каша. А ще цю велику ягоду використовують в медицині. З її насіння роблять цілющі ліки. На сьогодні в мене все. Та наступного разу продовжу розповідати вам про чудовий особливий гарбуз. Виявляється, все отак дуже і дуже просто. Начебто здавалося, гарбуз – інша складна назва, як ми тільки що казали, віслячий огірок, а насправді все дуже просто. Ну, будемо потихесеньку відходити від теми рослин і переходити до теми тварин. Сьогодні, до речі, наша увага пала саме на німецького дога. Це порода собак групи догів, якщо вам це щось каже. Ти знаєш, до речі, що це за цуцик і як він взагалі виглядає, чи має якісь там певні особливості характеру? Так, їх не можна тримати на прив'язі. Тобто це волелюбні собаки такі. Якщо їх починаєш прив'язувати, вони становляться дуже-дуже неслухняними. Так. А ще щось знаєш? Ні. Ні. Ну тоді я розкажу тобі, слухай. На деяких грецьких монетах, які використовувалися ще в 36-му році до нашої ери, збереглося зображення собаки, дуже схожого на сучасного німецького дога. Цим частково можна пояснити те, що його ще називають Аполлоном собак. Тобто він являється найкращим, знаєте, от таким зірцем просто для всіх собак, як повинен виглядати справжній пес. Більше того, німецький дог – це великий пес, який поєднує в собі благородство та силу, потужність і елегантність. Ну саме тому його і називають Аполлоном. Мінімальний зріст самця складає 76 сантиметрів. Уявіть собі, більше цінуються собаки, зріст яких перевищує мінімальний. Вага приблизно 60 кілограмів. Ну, насправді, важкенька така, як собачка. Да, ми утоїли таку ситуацію. Цуцик, який важить майже, як ти. Ну, чи більше, чи менше, хто там скільки важить. Ну, як на мене, це щось таке величезне, масивне, сильне, енергійне 100%. Німецький дог, до речі, спокійний собака, який стає агресивним, лише коли цього вимагають обставини. Взагалі, це ласкавий, вірний і терплячий пес. Ну, і ще ми дізналися, що він дуже свободолюбивий, тому що він не може без цього, щоб жити на прив'язі, щось починати робити, що він не хоче. Якщо ви знайдете спільну мову з цим цуциком, то отримаєте від спілкування з собакою лише задоволення. Тому просто зараз пропонуємо вам переглянути на власні очі, як виглядає цей цуцик. Справді.
Справжній красень серед псів – це собака породи дог. Його зовнішній вигляд не залишає байдужим нікого, а розміри просто вражають. Тварини цієї породи вважаються однією з найбільших собак у світі. Хоча зріст дога може налякати, знайте, цей пес не завдасть шкоди. Він грайливий, спокійний і доволі чутливий. Також ця тварина дуже віддана і вірна своїй родині. Чудово ладнає з дітьми, полюбляє довгі прогулянки на свіжому повітрі, стрибати та бігати за м'ячем. До речі, з останнього фрагменту було видно, що Дан – такий величезний цуцик, особливо коли стає на задні лапи з рістом майже що людина. Ну, як на мене, прикольно. Великий собака – це завжди весело. Головне – знати нюанси його характеру, тому що якщо не будете знати, почнете його дратувати, йому це не сподобається, уявіть собі собака з рістом як ви. Ну, сподіваємося, сьогодні вам сподобалось разом з нами і ви будете чекати нашої наступної зустрічі. Хай щастить! Зустрінемось!